Регламентний комітет Верховної Ради погодив подання ГПУ щодо зняття депутатської недоторканності зі Станіслава Березкіна, нардепа з групи «Воля народу». Березкіна звинувачують за 4 статтями Кримінального кодексу. ГПУ підозрює, що народний обранець вкрав 20 мільйонів доларів кредиту в Ощадбанку. Юрій Луценко, який був присутній на засіданні комітету, також просив дозволу на затримання і арешт Березкіна. Проте нардепи цю частину подання відхилили як недостатньо мотивовано. Чи залишиться Березкін з імунітетом, тепер залежить від голосування в сесійній залі. Ми в цілому задоволені рішенням комітету, бо він визнав підстави для внесення подання про скасування депутатської недоторканності із народного депутата пана Березкіна. В той же час комітет не підтримав його затримання та арешт, посилаючись на ряд рішень Європейського суду. В цілому моя позиція збігається з позицією комітету.